такі діла. Значить, оце нарізав кусочків. І оце їх прикладаю. Так більш-менш там понарізав там. Ніби похожі по розміру. Наліпив там. О! І отут буду клеїти таку під оцей бортик, видно. І отак його так загинаю. Загинаю. Приліпляється воно. І прошию. Буду його нитка тримати. І вже буде воно міцніше. Ще трохи поїздить. Таке винахід. Винахід по реставрації чудової покришки. От вона. Тут ще навіть не спрацьований протектор. От що навіть є. От, а бік, от розійшовся. Це ж не зло. Чи це так просто сталося? Непонятно. І от він, корт відірвався. Ну, просто покришечка така м'ягенька. Тут вона така тверденька. Тут вона так чіпляється за планету, що аж грязь летить. Аж буває занадто. Ну, такі діла.